Україна не взірець демократії. Це країна, яка заборонила 11 політичних опозиційних партій. Вона консолідувала всі медіа в одну державну телевізійну групу. Це не демократично. Погрожують не проводити вибори, якщо США не підкине грошей. Це не демократично. Вшановують нацисти у своїх рядах. Комік в штанах карго, людина на ім'я Зеленський робить це у своїх рядах. Це не демократично. Я вам кажу, що Путін і президент Сі вже пускають слину від думки, що хтось такий може стати президентом. Вони б це дуже хотіли побачити. Вона не відповіла на запитання. Це так, як я сказала. Ми штовхаємо Росію до рук Китаю. Перше, що скажу вам, що ми усі пам'ятаємо, що цей бандит зробив, коли вдерся в Україну. Ми знаємо, що півмільйона людей загинуло через Путіна. І є проамериканська країна, що любить свободу, яка бореться за своє виживання і демократію.